чемпіонаті України серед команд «Вібет» екстраліги стартували медальні серії плей-оф. Зокрема, в Івано-Франківську стартували матчі за бронзові нагороди сезону, в якій зійшлися місцевий «Ураган» та столичний «Скаяб Футзал». Для «Драконів» було справою честі гідності грати у домашніх зустрічах. До того ж, реабілітуватися перед болівальниками за прикру поразку у півфіналі. Кожен з наших гравців є максималіст, і він хотів потрапити в фінал, і десь не потрапляння в фінал для кожного це був такий психологічний удар. Проте ми всі професійні футзалісти і повинні рухатись вперед. Цінувати те, що ми маємо зараз, це фінал, фінальні матчі нашого сезону. Сезон, який ми, я вважаю, провели досить потужно, десь в кінці нам трішки не вистачило. Тому ми для себе домовилися, що хочемо перш за все реабілітуватись перед нашими болівальниками. Перший поєдинок за 3-4 місця перетворився на справжні гойдалки. Спершу «Ураган» повів в рахунку 2-0 завдяки голам Бритона на 4-й хвилині та Масевича на 18-й. Один гол відіграли. Більш того, у другому таймі кияни ще й вийшли вперед після влучних ударів Салтанова та Корнєва. Але франківці зуміли переломити хід матчу. Розпочав переможний поступ швед, який зрівняв рахунок. А на 40-й хвилині переможний гол забив капітан «Драконів» Петро Шутурма. У підсумку 4-3 на користь івано-франківців. Почали ми знову впевнено. Напевно, все-таки дається знаки та кількість матчів, яку гравці провели за весь сезон, плюс збір на переїзди. Напевно, ось ця втома дається знаки, що дається нам важко реалізовувати створені наші моменти, напрацьовані. Другий матч бронзової серії також відбувся в Івано-Франківську і пройшов за схожим сценарієм, як і перший. Знову «Ураган» був попереду 2-0 після класних голів Артема Форонюка та Михайла Грицини, відповідно на 6-й та 7-й хвилинах гри. Проте «Скаяб Футзал» зумів зрівняти рахунок. Утім, переможний гол «Дракони» забили на останній хвилині, коли за 30 секунд до сирени відзначився найкращий голеодор екстраліги Форонюк. 3-2. Для вболівальників це дійсно два матчі, два дні були насичені багатьма голами, багатьма хорошими комбінаціями. Було багато боротьби, але це дійсно гідний матч за бронзу і вболівальникам цікаво. Не думаю, що тренерському штабу обох команд сподобається, проте для вболівальників це дійсно було свято. Я хочу щиро наших вірних вболівальників привітати з цими перемогами, які, на які вони дійсно заслуговують. І нас постійно підтримують. Ну, знову ж таки, створюємо дуже багато моментів. Багато працюємо для того, щоб створити цей момент, і не реалізовуємо. Тому ми бачимо, над чим працювати, маємо ще три дні на підготовку, де виправити ці помилки для того, щоб реалізація була краща. Тепер бронзова серія переїжджає до Києва. Там «Ураган» може вже у першій зустрічі закінчити її, якщо переможе на виїзді. Академія НФК «Ураган» – переможець турніру «Благо Футбол Кап Ю-11». На штучному полі спортивного комплексу Академії народного футбольного клубу «Ураган» завершилися футбольні баталії турніру «Благо Футбол Кап» серед гравців 2013 року народження. За підсумками трьох ігрових днів, найкращими стали юні футболісти Академії НФК «Ураган», які у фіналі здолали гостей з Калуша, де ЮФК ігровець. Бронзові нагороди здобули гравці ФК «Вікторія». Додамо, що у змаганнях прийняло участь 10 команд, зокрема, окрім колективів з Франківська та Калуша, також з Коломиї, Новояворівська та Чернівців. Усі команди турніру отримали медалі, а команди-призери – красені кубки за зайняті призові місця. Також було відзначено кращих гравців всього турніру та в кожній з команд-учасниць. Зокрема, кращим нападником турніру став Денис Петелюк з Академії НФК «Ураган-1». Визначився чемпіон та володар нагород чемпіонату Івано-Франківщини з футболу. Достроковим переможцем першості стала «Благо Юність», яка у 21-му турі розгромила «Бескет» 5-0. Об'єднана команда до перемоги в Кубку області додала перемогу в чемпіонаті, зробивши таким чином золотий дубль. Срібну перемогу здобули і вірхівці, що не залишили шансів Калузькій гарді 4-0. В іншому поєдинку неділі Долинський «Нафтовик» у матчі з трьома пенальті обіграв «Реверу» 19-08 ФАБ. Натомість Городенківський «Пробій» виборов історичну для себе бронзу, мінімально перегравши свого головного конкурента – Чернігівський «Ураган». Заключний тур обласної першості розпочнеться у середу 12 червня. Матчем у Городенці, де «Пробій» прийматиме Долинський «Нафтовик». Решта поєдинків заплановано на неділю 16 червня. Зокрема, в Івано-Франківську «Ривера» 19-08 ФАБ в заключному матчі сезону о 16-й годині прийматиме ФК «Вільхівці».
Прикарпатські баскетболістки у складі збірної України стали другими на етапі світової жіночої ліги. Престижні змагання з баскетболу 3x3 відбувалися в Улан-Баторі, де українки впевнено пробилися до фіналу. У драматичному вирішальному поєдинку наші дівчата билися до останнього і за 2 хвилини до кінця, програючи 9-15, зуміли наздогнати суперниць і зрівняти рахунок 17-17. Далі Монголія повернула собі лідерство, але в України було майже 9 секунд на останню атаку. Але за цей час забити не вдалося. У підсумку 17-18. Таким чином збірна України з баскетболу 3x3 завершила етап жіночої серії в Улан-Баторі на 2-му місці. Це найкращий результат в історії виступів нашої команди. Вже цього тижня, а саме 15-16 червня, жіноча збірна України зіграє у кваліфікації на чемпіонат Європи. Андрій Менєв, Андрій Гаргара, телеканал 402.